oczyma kultury. Wiesz, słowo uniwersalowy manifest zawodzi. Jest słowo UR. A wy UCRR piszecie. У романі вершники Юрія Яновського, одному з маленької горстки високоякісних літературних текстів серед мас соціалістичної макулятури, написаної під тиском цензорів у страшних 30-х роках, автор виснував чимало епізодів на основі спогадів свого друга, найвидатнішого українського драматурга того часу Миколи Куліша. І так. У заворожливо-поетичному дитинстві Яновський мережить картину важких, але поетизованих через дитяче світосприйняття у казково-мітичну реальність дитячих літ Куліша, прожитих у бідняцькій родині на причорноморських степах Херсонщини. В інших частинах виринають сцени боротьби Куліша у загонах місцевих селян проти Денікінської армії, в якій це боротьбі майбутній драматург вирізнився особливим героїзмом. У реальному житті період після встановлення радянської влади був для Куліша часом сумнівів і розчарувань. Мандруючи півднем України у ролі інспектора шкіл, він був свідком голоду 21-22 років, що був особливо жорстоким на півдні України. Працюючи в комісаріаті освіти в Одесі, він розчарувався бюрократизмом і некомпетентністю нової влади. Незабаром йому судилося сублімувати ці думки і враження у матерії драматичних творів. Поява Куліша на кону української культури була раптовою і блискучою. У 24-му році першу його п'єсу «97», яку він писав, думаючи про вистави в самодіяльних сільських театрах, запримітили столичні літератори. Її поставили у Харкові, а після гучного успіху вона пішла по сценах театрів усієї підрадянської України. І її автор моментально перетворився зі скромного провінційного чиновника на першу зірку української драматургії. Цей метеоричний злет Куліша-драматурга не був випадковістю, а закономірним успіхом непересічного творчого таланту. Після переїзду з Одеси до Харкова Куліш одна за однією пише драматичні твори щораз вищого мистецького калібру і витонченішої складності. А на його розвиток як творця могутньо впливає дружба з двома визначними особистостями – Миколою Хвильовим, а ще важливіше – Лесем Курбасом. Феноменально творча і плідна співпраця Курбаса і його театру «Березіль» із Миколою Кулішем була найзнаменитішим і найбільш конструктивним зразком симбіозу режисера і драматурга в історії українського театру. Витончений інтелектуал, ерудит і людина світу, Курбас був уже в той час одним з найреволюційніших театральних режисерів Європи. Під впливом теорії Курбаса про ритм та музичну цілісність вистави, неймовірно талановитий Куліш природньо перейшов від конвенціонального реалізму ранніх п'єс до ускладнених форм експресіоністичного театру, зробивши основним принципом композиції своїх творів – музику. Приміром, драма «Патетична соната», навіяна одноіменною сонатою Бетовена, побудована за логікою музичного твору. А новаторський, унікальний за формою «Вічний бунт» йшов попереду авангардистських течій Західної Європи. Куліш приніс в уже стилістично сформований, високомайстерний, але вельми залежний від репертуару чужоземних драматургів театр Леся Курбаса український дух і зміст. Звук, мелодію і душу живої української мови. Черпаючи з джерел рідної традиції українського барокового театру, ці два конгеніальні творці поєднали зусилля для створення епохальних вистав. Першою була вистава віртуозної трагікомедії Куліша «Народний Малахій» про ідеалістичного, а водночас демонічного доморобного пророка, який вважає передумовою для втілення у життя комунізму реформу людини, без якої, мовляв, комунізм неможливий. Малахій вважає себе покликаним для здійснення такої реформи людини в Україні.
але в бюрократизованому і цинічному світі, який він знаходить у своїй прощі мандрівці. Єдиними прихильниками його ідей є люди убожевільні. Урешті-решт, його утопічна ідея фікс і фанатична впертість втілити її в життя приносить нещастя усім, чиє життя він заторкає. Отака метафора нездійсненності у житті утопічних суспільних проєктів і пересторога про трагічні наслідки насильства ідеології над життям універсальні і актуальні сьогодні не менше, аніж у 20-х роках, причому аж ніяк не тільки в Україні. У 20-х партійна критика небезпідставно розцінила народного Малахія як п'єсу, що ставить під сумнів основи комуністичної ідеології. І цензори заборонили їй дальші вистави. Іншу драму Куліша, шедевр «Патетична соната» про події Української революції цензура зовсім не допустила на сцени в Україні. Але п'єса з'явилася у Москві, на кону камерного театру Олександра Таїрова, завдяки його особистим старанням. Адже Таїров був родом з України. Він Олександр Корнбліт, єврей із Сумщини, який 1905 року, бувши студентом Київського університету, брав участь у демонстраціях проти заборон української мови та цензури театрів. Спектакль Таїрова став сенсацією у культурному житті усього СССР. А захоплений німецький режисер Фрідріх Вульф замовив німецький переклад драми і у передмові написав, що у світовій культурі патетичну сонату Куліша він може порівняти хіба лише до таких шедеврів, як Фауст Гете або Пер Гюнт Ібсена. Однак реакція партійних босів не забарилася. Після розгромної статті Лазаря Кагановича патетичну сонату назвали націоналістичною і заборонили. Як і заборонили новаторську полемічну п'єсу Куліша «Вічний бунт». І лише вистава Маклени Граси у Березолі в 1933 році стала останнім акордом творчої співпраці Куліша і Курбаса. Ця філософська драма вражає своїм глибинним песимізмом. По суті, бунтарським у контрасті з фальшивим, обов'язковим оптимізмом соціалістичних панів совєтській владі. Юрій Шерех порівняв її з романом Луї Фернана Селіна «Подорож на край ночі». Він писав, перед Селіном, з його подорожу в нікуди, Україну заперечення всього в ім'я нічого, українська література вирушила тим же маршрутом у Маклені Грасі. Песимізм останньої вистави Курбаса Куліша був оправданий у світлій долі самих творців. Незабаром їх арештували, і вони загинули на урочищі Сандармох у Росії. Та нескорений дух їхньої творчості виявився могутнішим від брутальної сили сталінських убивців. Через десятиліття їхня спадщина була основою відродження українського театру. Та й сьогодні залишається ключовим елементом нашого культурного багатства. Якщо почуєте, що у вашому місті добрий театр ставить п'єсу Миколи Куліша, то обов'язково підіть на виставу і вдивляйтеся, вслухайтесь. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури». Eye on Culture.